Вітаю! На відкритому новини. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І далі у випуску інформація актуальна на цю годину. В Україні запроваджують надзвичайний стан. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Не мобілізація, а власна мотивація. В Україні розпочався призов резервістів Збройних сил України. Викликають тих, хто має бойовий досвід. Хто нагнітатиме ситуацію, отримає відсіч. Міський голова Борис Філатов озвучив принципову позицію Дніпра. Сказав про це на сесії міськради російською мовою, щоб було зрозуміло і за межами України. Сучасний ремонт та новітнє обладнання. У Кам'янській лікарні номер 7 після реконструкції відкрили відділення терапії. Понад 200 полотен. Виставка молодих художників експонується в музеї українського живопису. І про це та інше більш детально. В Україні запроваджують надзвичайний стан. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Надзвичайний стан вводиться на всій території держави, крім Донецької та Луганської областей, де триває операція об'єднаних сил. Заходи безпеки, які передбачені таким режимом, визначатимуть на місцях обласні комісії. До їхнього складу входитимуть представники органів державної та місцевої влади. Політики та посадовці закликають українців зберігати спокій. Емоції дніпрян збирала Марія Требошенко. Ситуація під контролем, а Дніпропетровщина – під надійним захистом. Під час брифінгу запевнив очільник облдержадміністрації Валентин Різніченко. На житті звичайних людей надзвичайний стан не позначиться. Дніпропетровська область у нормальному режимі. Школи, садки, лікарні, магазини, банки, підприємства, установи, організації – все працює і буде працювати. А панікувати дніпряни, як з'ясувалося, і не збирались. Незважаючи на календарний лютий, на вулицях Дніпра справжня весна. Тепло й сонячно, а на небі ані хмаринки. Тому містяни не відмовляють собі у прогулянках. Настроєння класне, сьогодні прекрасна погода, готуємося к весні. Новості не смотрю, тільки в інтернеті читаю, вони постійно міняються. Це вже скільки у нас длиться, тому як-то, ну, буде щось, буде, значить. Я ж хожу по магазину, я бачу нормально, ні, то ажіотаж. Більшість вірить в те, що буде все нормально. Ну, все-таки разом побідить. Ну, це ж звичайно. Тримає руку на пульсі, проте зберігає холодний розум і тато чотирьох дітей Олександр. Чоловік каже, емоційний стан батьків передається й малим. Тому позитивний настрій та прогулянки на свіжому повітрі – нині головні правила у їхній родині. Стараємося просто підтримувати себе в якомусь нормальному настроєнні. От. Слідимо за новостями, теж як би, стараємося з різних істочників дивитися, щоб не було такого, що от там все плохо. Ну, нам особливо важливо, у нас от дітки, всі діла. В обідню перерву в одній з кав'ярень Дніпра людно. Після уроків разом із мамою прийшла за улюбленим какао і восьмирічна Роза Дитятковська. Я взагалі не панікую. Якщо що, я просто буду вчитись сама по собі, так по учебнику я вже маю досить такий. Росія вона злякається. Якщо Київ захватять, у мене нема на це відсотків, ну 2%, що його захватять. Всі інші 98-6. Життя йде у привичному руслі, а зранку я заходила в магазин, ніяких черг я там не наблюдала, ніякої паніки. Відвела дитину в школу. Родственники теж не панікують, мама, бабуся, всі вірять в Україну. Агресія Росії – не привід для містян не радувати коханих та близьких, кажуть флористи у квітковій крамниці. Працюємо, як і раніше, насолоджуємося квітами і даруємо всім радість. Тож дніпряни продовжують жити своїм звичним життям, зберігають спокій, вірять у свою армію та в те, що все обов'язково буде Україна. Марія Требошенко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Міський голова Дніпра Борис Філатов заявив, хто нагнітатиме ситуацію, отримає від коша. Таку принципову позицію він озвучив на 16-й сесії міськради. Якими турботами живе місто в умовах російської агресії, знає наша Лада Донець.
Дніпро – частина сильної та незалежної України. І незалежно від політичних поглядів, всі зараз, як ніколи, єдині. Такими словами відкрив чергову сесію міськради мер Борис Філатов. Дніпро, не дивлячись на вторгнення Росії, продовжує будувати стадіони, ремонтувати дороги, облаштовувати парки. Усі комунальні підприємства, школи та дитсадки працюють. Очільник Дніпра наголосив – наша сила в умінні діяти розсудливо. Свою промову міський голова виголосив російською, аби зрозуміли і у Дніпрі, і за його межами. Ми не чекаємося ні в підтримці, ні тим більше в допомозі сусіднього держави з його больними імперськими амбіціями і скривленою реальністю. Здесь, в Дніпрі, ми всі вместе пережили страшний 2014 год. І за ці 8 років стали тільки сильніше. Ми нікому не віддадимо те, що ми створили. Город наших надежд, город будущего наших детей, город, который, как и вся наша страна, хочет мира, но готов защищать себя и своих людей. Після промови – вшанування дніпрян. Відзнаку почесного громадянина Дніпра вручили вдові Івана Шулика, який у 1991 році встановлював перший синьо-жовтий прапор у Дніпрі. А сім'я трагічно загиблої на Південмаші Віри Лебединець отримала медаль захиснику вітчизни. Донька Віри, Кіра, отримуватиме щомісячну матеріальну допомогу до свого повноліття. Одне з нагальних питань – захист та спокій дніпрян. Депутати затвердили програму про сприяння територіальній обороні Дніпра на 2022-2026 роки. На її реалізацію в міському бюджеті запланували 140 мільйонів гривень. Є розпорядження міського голови щодо сприяння територіальної оборони. І надано доручення нашому департаменту цивільного захисту щодо підготовки пропозицій, щодо підготовки бази для того, щоб створити центр територіальної оборони. На порядку денному низка й інших рішень, що стосуються життєдіяльності міста. Серед них – придбання 14 трамваїв. Купуватимуть їх вживаними у Європі. До Дніпра вагони почнуть поставляти наприкінці весни. Приблизна вартість одного трамвая – 1 мільйон гривень. Міські обранці проголосували і за збільшення фінансування проєкту «Бюджет участі». Цьогоріч суму на стартапи дніпрян збільшили на 8 мільйонів гривень. Фінансування програми вже сьогодні збільшено як і в програмі, так і в бюджеті до 56 мільйонів 400. І вже найближчим часом у нас з'являться нові переможці, які приймали участь у 6-му етапі бюджету участі в 2021 році. Депутати Дніпра вирішили й долю готелю «Парус». Як відомо, 1 лютого рішення Верховного суду недобудова повернулась у власність міста. Після цього мер заявив, що її знесуть. На сесії визначили й демонтажника – це КП «Дніпроековторресурс». Коли буде демонтаж, поки невідомо. Наступна сесія міськради за місяць – 23 березня. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Від сьогодні в Україні розпочався призов резервістів Збройних сил України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Під час звернення до українців очільник держави сказав, що наразі в загальній мобілізації потреб немає, але українську армію та інші військові формування треба оперативно доукомплектовувати. Йдеться тільки про громадян, які зараховані до оперативного резерву. Максимальний термін служби – рік. Сьогодні на Дніпропетровщині у резервісти записалося вже майже 900 людей. Це не мобілізація, уточнили в обласному терцентрі комплектування. Викликають лише тих, хто вже має бойовий досвід. Резервісти – це особовий склад військовозобов'язань, які проходили військову службу до цього дня, були звільнені з лав Збройних сил і зараховані в оперативний резерв. Або ті, які проходили строкову службу та були звільнені. Бажано, які перебували в зоні ООС, в зоні АТО, це протягом 2014 року. За призваними резервістами на весь час їх служби буде зберігатися місце роботи, посада і середньомісячна заробітна плата. Учасники тероборони отримуватимуть дозвіл на мисливську зброю за прискореною процедурою. Про це повідомив на брифінгу заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. За його словами, наразі в країні зареєстровано понад 1 200 000 одиниць спортивної, мисливської та травматичної зброї. Торік у лютому повноважені підрозділи видали майже 10 тисяч дозволів на придбання зброї. За аналогічний період цього року – понад 10 300. Останніми днями, зазначає Фацевич, спостерігається ріст звернень на оформлення дозволів на мисливську зброю. А спеціалізовані магазини повідомляють про зростання продажів зброї та боєприпасів.
В основному зброя на східних регіонах держави реалізується. Але питання по реалізації боєприпасів, магазини нам кажуть, суб'єкти господарювання нам кажуть про те, що дійсно люди скуповують. То це хороший меседж, тому що наші люди не купують гречку, а купують боєприпаси. Це добре. Головне – це контроль, і контроль в тому числі використання мисливської зброї. 64% українців впевнені, наша армія здатна дати відсіч у разі повномасштабного вторгнення Росії. Такі результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» за 16-17 лютого. А відповідно до лютневої соціології фонду «Демократичні ініціативи», майже половина українців, а саме 48%, готова або поповнювати лави ЗСУ, або надавати волонтерську допомогу армії. Такі дані у прес-центрі відкритого оприлюднила соціологиня Надія Міхно. Щодо думки українців щодо того, якими мають бути відносно України Росії, то в межах дослідження КМІСу ми бачимо, що як би ви хотіли бачити відносно України з Росією, як і раніше, абсолютна більшість, 92% респондентів вважають, що Україна і Росія – це мають бути незалежними державами, які не мають залежати одна від одної, жодна з цих держав не може впливати на суверенітет іншої держави. Виписаних з лікарні більше, ніж захворілих. 37 тисяч проти 25 тисяч відповідно. Це всеукраїнська статистика захворюваності на коронавірус за попередню добу, говорять у МОЗ. За останній тиждень кількість заражених зменшилася на 19%. Ситуація поволі стабілізується, і хоча в деяких регіонах темпи поширення недуги не уповільнюються, розширення червоної зони карантину в Україні у найближчі два тижні не очікують. На Дніпропетровщині за попередню добу зареєстрували майже 2400 нових інфікованих. Водночас подолали хворобу практично 1500 пацієнтів, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків недуги у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Нікополі. І, на жаль, Дніпропетровська область відноситься саме до тих регіонів, в котрих темпи зниження епідемічного процесу настільки повільні, що ми ще маємо плюс у показнику захворюваності на 100 тисяч населення за попередні два тижні. За останні два тижні у нас показник становить плюс 6,58, це при тому, що загальноукраїнський рівень мінус 14,75. То ви бачите, що Дніпропетровська область ще перебуває в зоні епідемічного ризику. Сучасний ремонт та новітнє обладнання. У Кам'янській лікарні номер 7 після капремонту відкрили відділення терапії. Там перебувають пацієнти з хворобами серцево-судинної, бронхолегеневої системи та онкохворі. Як змінився заклад, дивіться в наступному сюжеті. Пан Павло має проблеми з серцем, тому час від часу вимушений проходити лікування. Говорить, подекуди на лікарняному ліжку проводить до двох тижнів. Чоловік радіє, в оновленому медзакладі і стіни допомагатимуть швидше одужати. Кілька років назад був в лікарні, то це небо і земля. Зараз, звісно, приємно і ходити, і дивитися вокруг. Раніше приміщення було, ну, як в Совєтському Союзі. Крашеные стены, облезлые, вот, полы не совсем ровные, уже линолеум старый. Ну, сейчас намного удобнее стало. Терапевтичне відділення відкрили у 70-х роках минулого століття. І з того часу жодного разу не реконструювали, розповіла завідувачка відділення Олена Ренцевич. У відділенні з'явилися нові зручні меблі та сучасне обладнання, необхідне для лікування хворих. Це кисневі концентратори, які вкрай необхідні наразі і для терапевтичних хворих, і в епідемію ковіда також. Це пульсоксиметри, це різноманітне лабораторне обладнання, яким ми користуємося. Терапевтичне відділення лікарні номер 7 розраховане на півсотню пацієнтів. Тут лікарюють людей з проблемами шлунково-кишкового тракту, хворобами нирок, серцево-судинної і бронхолегеневої системи та онкохворих. Це має велике соціальне значення, тому що для того, щоб пацієнт скоріше виздоровлював, умови, в яких він перебуває, це дуже важливо. Тому як працювати медичним працівникам, а зараз вони працюють в дуже напруженому режимі, так і нашим пацієнтам перебувати в таких умовах зручніше. На реконструкцію відділення виділили 7,5 мільйонів гривень. Це кошти з міського бюджету.
Це вже четверте відділення, яке ми ремонтуємо на території 7-ї лікарні за останні роки. До того ж, в даний час ми розробляємо проект повного капітального ремонту всієї 7-ї лікарні з урахуванням тих відділень, які ще необхідно відремонтувати, з урахуванням утеплення всіх фасадів та благоустрою території. І в цьому році ми плануємо розпочати реалізацію цього проекту. Також ми подали в Київ на конкурс за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку капітальний ремонт 8-ї та 9-ї лікарні. Загалом у 7-й міській лікарні обслуговують майже 3 тисячі пацієнтів на рік. Це мешканці не лише Кам'янського, а й прилеглих населених пунктів. Марія Требушенко, Максим Іщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Дефіцит вакансій та нестача фахівців. Нацбанк України прогнозує у 2022 році рівень безробіття більш ніж 9%. Чи вистачає роботи у Дніпрі та які спеціальності найпопулярніші? Сьогодні у студії «Відкритого» розповість начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяна Янушкевич. Вітаю вас, Тетяно. Тож, розкажіть, яка ситуація у Дніпрі з безробіттям, скільки людей зараз у пошуках роботи? На теперішній час офіційний статус безробітного має 3267 осіб. Але це не означає те, що в пошуках роботи знаходиться саме така кількість осіб. Це офіційні безробітні. Офіційні безробітні, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Є особи, які на теперішній час працевлаштовані, але також підшуковують собі більш підходящі умови праці та більшу заробітну платню. А також особи, які не становились з будь-яких підстав на облік у центр зайнятості. Яка статистика безробітних за останні роки? Чи їхня кількість збільшується, чи навпаки зменшується? Ми здійснювали аналіз кількості безробітних у минулому році, станом на 1 лютого 2021 року, і станом на 1 лютого 2022 року. Якщо в цьому році цих осіб 3301 особа, то в прошлому році було 5395 осіб. Тобто майже вдвічі більше. І це було, як я хочу зазначити, пов'язане з тим, що відбулося скорочення робочих місць, деякі роботодавці звільнювали в зв'язку з пандемією. Ринок праці у Дніпрі. Які професії користуються найбільшим попитом у дніпрян і кого зазвичай шукають роботодавці? В Дніпровський міський центр зайнятості звертаються особи з пошуку роботи, які мають різноманітні професії, різноманітний досвід роботи, стаж роботи, але найбільш запитуваними є робочі спеціальності, робочі професії. Це електрозварювальник, токар, фрезерувальник, слюсар, кухар, лікар. Дайте, будь ласка, декілька порад для тих, хто зараз знаходиться у пошуках роботи. По-перше, не слід уникати такої можливості, як звернення до центру зайнятості, оскільки ви отримуєте офіційний статус безробітного. І це означає, що буде йти страховий стаж, який в послідуючому, коли досягнення відбудеться пенсійного віку, буде зарахований до страхового стажу. Це перше. По-друге, буде наданий офіційний статус безробітного, буде відповідна виплата по безробітці. Державним центром зайнятості підшуховується відповідна робота для саме твоєї професії, посади, досвіду роботи. По-третє, я хочу сказати, що ще така порада. Звертайтеся до сайту Дніпровської міської ради. На сайті є сторінка інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. І там розміщуються всі вакансії, які є наявними в виконавчому органах Дніпровської міської ради, а також на комунальних підприємствах, закладах та установах Дніпровської міської ради. Тобто це офіційне працевлаштування, це офіційна заробітна плата без затримок. Як працює, власне, центр зайнятості у Дніпрі та як допомагає у пошуках роботи? З урахуванням пандемії було запроваджено і дистанційне обслуговування громадян, також було створено електронні сервіси. З тобою спілкується особа, яка має досвід у працевлаштуванні і більш детально спілкуються з особою, яка знаходиться у пошуках роботи, для того, щоб визначити, яку саме робота буде підходити саме цій особі. Окрім центру зайнятості, як місто допомагає у пошуках роботи? Розкажіть, будь ласка. Я хочу сказати, що наше місто організовує вже кілька років такий вид діяльності, як громадські роботи для безробітних.
Що це таке? І особлива гордість – це те, що 100% фінансується з місцевого бюджету. В минулому році було надано тимчасові робочі місця, 470 робочих місць для такої ж кількості осіб з оплатою в розмірі мінімальної заробітної плати на тимчасових робочих місцях, на закладах, установах і організаціях Дніпровської міської ради. Дякую за розмову. Я нагадую, гостею у студії новин відкритого сьогодні була начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяна Янушкевич. Говорили про ринок праці та як ефективно шукати роботу. Мистецтво на будь-який смак. У музеї українського живопису відкрилася виставка «Дніпропетровськ Region Art Fest». На ній роботи молодих художників, автори як професіонали, так і аматори. Не змогла пройти повз виставки і наша знімальна група. На трьох поверхах музею українського живопису понад 200 картин. Яскравий петриківський розпис, мінімалістичні пейзажі у пастельних тонах та контрастні, подекуди містичні композиції. Максим Осада малює вже майже 7 років. Зрозуміти, що він художник, легко. Видає закоханий погляд на картини та руки у фарбі. На створення однієї роботи десь, її ж не постійно, це треба, щоб око відпочивало. Трошки, то кожного дня 5-6 годин, більше просто неможливо, бо можна зіпсувати, щоб кожного дня новим поглядом на це дивитись. Десь на цю роботу 5 днів пішло. А от картина Валерії Некрасової по-дівочому ніжна. У петриківському розписі поєднався квітковий орнамент. Для початку ця робота малюється самі великі елементи, тобто квіти, листя, а вже пізніше ми малюємо дрібніші. Це у нас ягідки, травичка. Саме складне малювати – це, напевно, великі квіти, тому що це дуже основне і воно перше кидається на очі, тому треба його показати дуже яскраво. Основна мета виставки – познайомити глядача із творчістю молодих художників. Загалом на виставці експонуються роботи 60 авторів Дніпропетровщини. Ми збираємо талановиту молодь з нашого регіону. До речі, під час відбору в нас немає такого чіткого регламенту з приводу робіт. Тобто приймати участь можуть як і професійні художники, так і аматори. Головне, на що завжди звертало увагу музейне журі – це професійний рівень виконання кожної роботи. Відтак, твори з року в рік вони не повторюються. Не може відвести погляд від полотен дніпрянка Глорія. Каже, сама полюбляє малювати, тому виставка закохала в себе з першого погляду. А найбільше припав до душі петриківський розпис. Унікальная работа, у каждого уникальный стиль. Это идет своего рода расслабление и наполнение какой-то энергией от самой природы, потому что петриковская роспись – это природа, это стилизация, это успокоение. Така виставка у музеї українського живопису проходить вже вчетверте. Ця виставка вже стала традиційною у нас в області. Нам дуже приємно, що ця виставка вона викликає інтерес не тільки для молодих митців, але й для глядачів, які приходять для відвідувачів цієї виставки. І з кожним роком у нас учасників більше і більше. Надихнутися мистецтвом молодих художників у музеї українського живопису можна до 27 березня. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Стежками здоров'я. Для відпочивальників муніципального табору «Золотий вік» провели оздоровчий квест у лісі. Прогулянка до озера та квест на тему здоров'я – такі активності чекали на літніх людей. На кожному етапі учасники отримували скриньку з пазлом, всі їх потім збирали після завершення мандрівки. Також опісля квесту на всіх учасників чекали приємні сюрпризи. Відпочивали просто неба за 20 дніпрян. Хорошо, весело, обслуживающий персонал, и, конечно, развлечения. Дома мы этого не имеем. Я такая всю жизнь на позитиве, я везде, где только что у них, я немножко сюда опоздала, но уже догнала, и очень мне нравится. Я такое люблю. Розпочали заходок, потім зарядка, потім у нас будуть пісні, потім танці, і потім ще сюрприз.
Ну, приблизно який сюрприз, просто ми сюрприз, будемо писати вже після всього. Так. По завершенню квесту відпочиваючі немає переможців, відпочиваючі получать сертифікат і їм буде проведена лекція про здоров'я. Ми хочемо, щоб наші відпочиваючі не тільки прогулювалися лісом, а активно проводили своє дозвілля і продовжували це робити вдома. За честь гуртожитка у Палаці спорту ДНУ провели показовий матч з міні-футболу серед команд вишу. Переможці отримали призи. За перше місце – тренажер, за друге – бігову доріжку. Спілкувалася із футболістами наша Анастасія Вільхова. Перший удар по м'ячу і гра розпочалася. У показовому матчі зійшлися команди 5-го та 7-го гуртожитків ДНУ. У турніру з міні-футболу вони перемогли ще 4 місяці тому. Наразі грають на біс. Ми побіділи ряд команд в груповому турнірі, скажімо, зіграли. Получається, я не скажу, що були легкі побіди на самом деле, але ми раді. Зіграли ми 5 ігор з кожним общежитті, з кожною командою. Тобто, яка-то команда була легше, яка-то команда була тяжелее. Ну, тобто, по-разному. Кожному супернику приходиться готуватися. Якщо не забуваєш ти, то забувають тобі. Такий футбольний закон спрацював і цього разу. І хоча п'ятий гуртожиток забрав срібло, та різниця між балами мінімальна – 4-3. Дуже важко, я ж кажу, сил майже немає після гри. Не знаю, як я дійду до гуртожитка. Можливо, визову таксі. Друге місце – це теж достойно. Ми збираємося з хлопцями відмітити це срібло, тому сьогодні ввечері будемо відмічати гуртожитку. Переможці з подарунками. Тепер завдяки їхній грі у спортзалах двох гуртожитків будуть новенькі тренажери. Один тренажер буде комплексний, де на різні групи м'язів будуть складові, а інший – це бігова доріжка. Теж важливий елемент будь-якого спортивного залу. Була умова від наших, скажімо, спонсорів, що це саме закуповується і це для гуртожитків. Але, звичайно, у нас всі студенти будь-якого гуртожитку будуть мати можливість займатися на цих тренажерах. Разом з цим футболісти отримали пам'ятні грамоти та кубки, а спортивне обладнання нагадуватиме гравцям про переможний турнір. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Залишайтесь з Україною в серці, зберігайте спокій та бережіть себе і своїх рідних. Якщо маєте якусь цікаву інформацію, телефонуйте нам та пишіть. Всі контакти ви бачите на екрані. З вами були новини на відкритому. Побачимось.